Є питання. Чи знаєш ти, що в тебе під ногами? А глибше, ніж просто під ногами? Чому не роблять тунель крізь земну кулю, щоб швидше переміститися на інший її бік? А що в тебе над головою? Звідки взагалі все навколо взялося? Подивімося і під ноги, і вгору, розглянувши будову і склад земної кулі. Наша рідна планета Земля кружляє у безкінечному танку навколо своєї зірки – Сонця. Цей танок поєднує кілька планет в одну сонячну систему. Найближче до Сонця обертається маленький Меркурій, далі – наша сусідка Венера, а потім – Земля. За нею – Марс. Далі кружляють планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і планета-карлик Плутон. І як утворилася наша Земля і сонячна система? Вчені шукають відповіді, висуваючи наукові гіпотези на основі досліджень. Як працюють гіпотези, дивись у нашому відео «Гіпотеза моделювання експеримент». Жорж Бюфон у середині 18 століття запропонував гіпотезу катастрофи. Він вважав, що в Сонце вдарилася комета, унаслідок чого утворилося багато уламків. Ці уламки з часом дали початок планетам, включно із Землею. Іммануїл Кант наприкінці 18 століття висунув теорію холодної пилоподібної хмари. Частинки пилу, рухаючись, стикалися і об'єднувалися спочатку у згущення. Далі, стискаючись і приєднуючи нові частинки, від взаємодії згущення нагрілися, утворивши Сонце і планети. П'єр Лаплас на початку 19 століття запропонував гіпотезу гігантської гарячої газової хмари. З часом хмара охолоджувалась, стискалась, давши початок зірці і планетам. Отто Шмідт на початку 20 століття дійшов висновку, що навколо зірки Сонця існувала хмара замерзлого газу і холодного космічного пилу. Обертаючись, частинки стикалися і об'єднувалися у велетенські скупчення. Вони нагрівалися, на них падали космічні тіла, утворюючи планети. Ця теорія і досі розробляється. З космосом та появою Землі розібралися. То що ж під ногами? До речі, назва планети Земля походить від стародавнього кореня «зем», який означає «низ». Англійська назва «earth» означає «ґрунт». То поїхали вниз. Земна куля – неоднорідна тверда поверхня. І не тільки тому, що на поверхні є вода. Сила тяжіння до центра маси Землі змушує верхні шари поверхні тиснути на ті, що знаходяться ближче до центра. Зростають тиск і температура, утворюючи різні речовини. Детальніше сила тяжіння розглядається у іншому нашому відео. Геологія, назва якої з грецької мови означає «земна наука», досліджує будову Землі. Вчені-геологи пізнають планету з метою використання та збереження її ресурсів. Якщо умовно розрізати нашу планету навпіл, то вирізнятимуться чотири різних за властивостями частини від поверхні до центра – земна кора, мантія, зовнішнє і внутрішнє ядра. Верхній шар планети – земна кора, найтонший і найхолодніший. Ти про нього багато знаєш, бо на ньому живеш. Його товщина під горами сягає більше 70 кілометрів. Під рівнинами – біля 40 кілометрів. А під океанами – лише 5-15 кілометрів. Із зануренням у земну кору зростає температура. Кожні 100 метрів температура підвищується на 3 градуси Цельсія. Порахуєш, наскільки гаряче на глибині 20 кілометрів, якщо на поверхні 0 градусів Цельсія? 20 кілометрів – це 20 тисяч метрів, або 200 разів по 3 градуси Цельсія. Отже, температура становитиме 600 градусів Цельсія. Другий зверху шар – мантія, що з грецької означає «покривало».
Це гаряча пластична тверда речовина з температурою зверху від 1000 до 4000 градусів Цельсія ближче до центра. Її товщина сягає 2800 кілометрів. На рідину мантія не перетворюється через високий тиск. Мантія може вичавлюватися на поверхню земної кори через розломи. Так утворюються вулкани з потоками лави, мантії, яка розтікається, розплавляючи все на своєму шляху, поки сама не охолоне. Ядро Землі складається з двох частин – зовнішньої і внутрішньої. Зовнішнє ядро має температуру вище 4000 градусів Цельсія, перебуваючи в рідкому стані. Його товщина – 2200 кілометрів. Внутрішнє ядро, хоча й найгарячіше, аж 6000 градусів Цельсія, проте тверде через надзвичайно великий тиск ззовні. Його товщина – 1300 кілометрів. А який середній радіус Землі або сума її оболонок? Близько 6370 кілометрів. Товщину кожного шару геологи визначали різними методами. Земна кора нині має багато створених людьми отворів – свердловин, шахт. Але жодна з них не є наскрізною. Найбільше використовується для досліджень сейсмічний метод – вимірювання швидкості поширення хвиль коливання під час землетрусу чи вибуху. Вони розходяться за принципом, схожим на хвилі від каменя, кинутого у воду. Подивімося навколо і вгору. Земля має і зовнішні оболонки – сфери. Їх чотири – літосфера, гідросфера, атмосфера і біосфера. Вони не тільки поєднані, а й переплітаються своїми зв'язками. Літосфера – з грецької «кам'яна сфера» – тверда оболонка Землі з ґрунтом, горами, пустелями. Саме вона утворює твердий шар земної кори. Гідросфера – з грецької «водяна сфера» – водяна оболонка Землі з океанами, морями, річками та всіма водоймами, льодовиками і снігами. Атмосфера – з грецької «парова сфера» – газова оболонка Землі, яка містить повітря та інші гази, що утримуються біля поверхні земним тяжінням. Біосфера – з грецької «жива сфера» – оболонка, яка включає всі живі організми та взаємозв'язки між ними в різних середовищах. І ти також частина біосфери. Запам'ятай! Земля – третя від зірки Сонця планета Сонячної системи. За гіпотезою, Земля виникла із хмари замерзлого газу і холодного космічного пилу, які нагрівалися від взаємодії та об'єдналися у планети. Внутрішня будова Землі. Земна кора, мантія, зовнішнє ядро, внутрішнє ядро. Зовнішні оболонки Землі. Літосфера, гідросфера, атмосфера, біосфера. Тисни на літосферу. Став атмосферну вподобайку, пізнаваймо природу разом!